Піймали ще одного зловмисника. Порнографія по-запорізьки. У Шевченківському районі міста влаштувався громадянин Росії 66-го року народження. Він, як повідомляють у головному управлінні поліції області, займався створенням продукції порнографічного характеру для подальшого розповсюдження її через інтернет. Виготовляв фото та відео, після чого зареєструвався у соціальній мережі та на особистій сторінці публікував незаконний контент. За місце проживання фігуранта проведено санкціонований обшук, під час якого вилучено речові докази, а саме ноутбук, планшет, мобільні телефони. На даний час вирішується питання щодо оголошення підозри фігуранту. Триває досудове розслідування кримінального провадження за ознаками частини 2 статті 301 Кримінального кодексу України, а саме ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі.